Новорічні свята вже на порозі. Українці почали масовий шопінг подарунків. Чи не найпопулярніші – солодощі. Подарунковими наборами вже рясніють полиці магазинів. Наші журналісти розбиралися, як вибрати, щоб із користю для дітей і не переплатити. А ще який нині солодкий асортимент в окупованому Криму. Подробиці далі. До Нового року майже 2 тижні, а у столичних супермаркетах люди активно скуповують солодкі набори. Вибір на будь-який смак та гаманець. Якщо у коробці більше льодяників та вафельних цукерок, то й вартість її невелика – 45 гривень. За півкілограмовий шоколадний набір готуйтесь викласти 250 гривень. А якщо всередині ще й іграшка, то може й більше. Пані Тетяна зізнається, для неї прийнятна ціна – це 150 гривень. Лишь бы, шоколадок, потом, например, пусть даже с какой-то, с мармеладом вот эта начинка, вот таких вот. На столичних ринках ціни майже не відрізняються від супермаркетів. Щоправда, і вибір менший. Пенсіонерка пані Галина передивилася всі набори на вітрині. Знайшла найдешевший – за 70 гривень. Але і він, зізнається жінка, для неї задорогий. Тому вирішила цього року пакувати подарунки самотужки, а цукерки купуватиме в супермаркеті, сподіваючись на святкові знижки. Самостійно. То купила, в коробочку зложила, чи в кульочок. Мабуть, дешевше буде так. Через конкуренцію на свята виробники цукерок не завищують ціну. Іноді навпаки знижують, розповідає економічний експерт Борис Кушнірук. Втім, формувати подарунки самостійно чи купувати вже готові – скоріше питання смаку, аніж економії. Зрозуміло, що те, що продається в роздріб, особливо є мережі, де фактично ти сам підходиш, сам собі вагу створюєш, то зрозуміло, що в цьому випадку ви можете щось зекономити. Я думаю, що на 10%, в принципі, можливо, можна буде зекономити. На окупованому півострові найдешевші солодкі набори від 250 рублів, а це майже 100 гривень, а найдорожчі – 260 гривень. Втім, гарантії, що навіть дорогі цукерки будуть смачні, немає. Те, що сюди завозять окупанти з Росії під маркою шоколаду, насправді пальмова олія та штучні домішки. На півострові дуже цінують солодощі з материкової України, але знайти їх дуже важко. Ось вживати ці солодкі подарунки дітям треба обережно, кажуть дієтологи. Малечі до 8 років радять дарувати фрукти та іграшки. Ребенку старше 8 лет 1 конфета в день или 8-я часть плитки натурального шоколада допустима. Детям же до 8 лет давать шоколад или конфеты я бы не рекомендовала. Особенно детям сегодняшним, которые двигаются не так много, которые, к сожалению, сегодня очень серьезно имеют склонность к избыточному весу и, кстати, к сахарному диабету. Лікарі радять батькам звертати увагу на склад. У молочному шоколаді обов'язково має бути не менш чверті какао, а у чорному ще більше. Щоб не зіпсувати собі новорічний настрій, важливо ще звертати увагу на умови зберігання цукерок та на строк їх придатності. Вікторія Влязова, Вікторія Бойко, Максим Кондратенко, Асан Немінов, Заман, АТР.